Прокинувшись сьогодні, про що були твої перші думки? Це практичне запитання. І екзистенційно одночасно. Що є зараз драйвером того, куди ти живеш? Ну, перемога буде, і ну, до неї має бути самогон, але я його маю вигнати для цього, щоб він був. Яка дальня мета цього руху? Газди, в яких вони живуть в будинках, раптом запросили до себе жити росіян. Бігаю за ними, коли вони вкрали в мене скумбрію. Воля, сила і свобода, вона там, де тебе не можуть обмежити. Вітаю! Ви дивитесь та слухаєте подкаст «Як ти думаєш?». Мене звати Андрій Сусленко. Наша гостя сьогодні – Даша Малахова, акторка театру на Подолі, фермерка в Климівці і засновниця загальноосвітньої школи «Clarius Verbis». А ще Даша – та українка, яка частину війни, значну, проживала за кордоном. І Даша є нашою другою гостею в рамках 10 випусків про українських переселенок і переселенців в Європі. Даша вибрала повернутися разом з дітьми до України і проживати зиму разом зі своїм чоловіком та дітьми. З тобою, Даша, ми знайомі вже якийсь час. Я поважаю твою прямоту, щирість, твоє бажання проявляти любов до себе і найближніх, найближчих, і про можливість захищати свої кордони. І ти під час, за час війни, я тебе уважно читаю, ти настільки щиро і прямо говориш те, що я іноді відчуваю, але боюся сказати публічно. І для мене це така можливість зараз, знаєш, і себе протерапевтувати завдяки тобі, і тебе спробувати відкрити, твої рішення показати, проявити для українців, які якимось чином ставляться до нас, переселенців. Адже я теж переселенець, який обрав залишатися в Європі, не повертатися в Україну на цей момент зі своєю сім'єю. Ось, вітаю тебе. Привіт, привіт, дякую за запрошення. Ми розпочнемо з тобою з ось такого запитання. Прокинувшись сьогодні, про що були твої перші думки? Чи є світло? Це практичне запитання. І екзистенційно одночасно. Ну, в принципі, це питання, знаєш, що для мене важливо, що для мене дуже важливо бути незалежною. І в будь-який час я не хочу, щоб агресія будь-кого, будь-де і будь-коли впливала на мене. Оце для мене дуже важливо. Тому... Чи є світло? Це так, питання і екзистенційне, і практичне. І я дуже люблю обходити obstacles, як це українською називається, чи російською, перешкоди. Перепони, перешкоди, да. І це мені, ну, я кайфую від життя, чим більше проблем, тим краще, бо я, в принципі, людина з досить дуже багатим життєвим досвідом, і мені, ну, мало речей, які мені дійсно цікаві, бо я вже, ну, багато разів була одруженою, в мене було багато друзів, багато хвороб, я багато де жила, багато де подорожувала, і мені цікаво, якщо є проблеми. І тому оця вся історія з війною, вона дає мені додаткові перепони, тому я не вважаю, що це проблема, а я просто розумію, що це додаткові для мене обмеження, і я це все ж таки сприймаю як гру. Тобто от в нас почали вимикати світло о 8:00, от ми почали прокидатися о 6:30, щоб все встигнути. І це навіть краще, бо о 6:30 я, наприклад, о 5:30 встаю, а тепер раніше до 8:00, там до 7:00 всі хропіли, а тепер, знаєш, я вже не одна зранку, бо всі встають мені допомагати. І я завжди дітям кажу, о, дивіться, як класно, рано встати, ще коли темно, ранок, тобі трошки морозно, трошки зимно, ти встаєш, поп'єш гарячого чаю. Тобто я взагалі у всьому, я з тих таких, знаєш, їбанутих людей, які в такому негативі, прямо страшенному, знаходять якісь прекрасні речі. В принципі, я так і досліджую світ, знаєш, от я його досліджую через можливості, ну, які можуть відбуватися з нами, але вони неявні. В принципі, тому я і повернулася, і
і мої діти. І я, до речі, не знаю, чи ми будемо тут зимувати, ми подивимося. Я собі дозволяю не робити довгострокових планів, бо я нікому звідти не маю надавати. Тому поки що ми тут, а потім все одно маємо поїхати, бо в нас там речі залишилися. Діти приїхали на пару тижнів, я їх не можу витягнути назад, насправді. Я просто чекаю, коли вони вже втомляться сидіти в темряві, і тоді я можу їх забрати і сказати, от бачите, ви вже набулися без світла, насиділися в підвалі. Але сидіти в підвалі, сидіти без світла, це теж час, який я вважаю, як би це жахливо не звучало, романтичними, я уявляю, що з часом вони будуть згадувати, розповідати своїм дітям, як під час війни Росії проти України вони сиділи в підвалах. І я теж не хочу їх в цьому обмежувати. Хоча хтось, можливо, неправильно зрозуміє мої слова і скаже, боже, якась кончена дура, тут люди вмирають, а вона їх там... Але я отак от відчула, я відстоюю своє право залишатися собою і вирішувати, як будуть жити мої діти і не слухати, що люди пишуть ФБ. Я це поважаю в тобі, цю можливість мати сміливість відстоювати цю позицію. А коли ти прокидаєшся сьогодні і думаєш про світло, то якщо поставити кому, то заради чого ти прокидаєшся? Що є зараз драйвером того, куди ти живеш? Ти знаєш, я от вважаю, що головна сила українців сьогодні це рухатись, не зважаючи ні на що, тому що воля, сила і свобода, вона там, де тебе не можуть обмежити. Тобто обмеження – це не те, що тобі ставлять, це те, що ти сприймаєш. І це дуже важливий момент, що ми вирішуємо, де ті обмеження, де той рівень безпеки, небезпеки, де той рівень емоційної напруги, де той рівень свободи. І я дійсно вірю, що моє завдання сьогодні, ну що я роблю? Сажаю лаванду, пересаджую троянди, годую курей, дописую роман, годую котів, бігаю за ними, коли вони вкрали в мене скумбрію. Ну, цим я займаюся, і я продовжую те життя, яке я можу жити. І мені навіть не важливо, чи це потрапляє в хроніки російські, чи от я вам довела, я це важливо робити. І оцей синтез енергії, коли ми кожен на своєму місці, знаєш, ну, типу, війна триває, ми воюємо, ми працюємо, але самогонку на перемогу ми гонимо вже сьогодні, знаєш, ну, типу, це неважливо, як нам важко, але ну, перемога буде, і ну, до неї має бути самогон, але я його маю вигнати для цього, щоб він був, знаєш. До того ж, я тобі скажу, пробач, я ще тобі додам стосовно бізнесу. Це дуже важливе питання. Я сьогодні мала про це написати пост, але оскільки це про мого чоловіка, я завжди це забуваю. Ну, як завжди, знаєш, люди, яких ти кохаєш, вони завжди десь там, знаєш, плетуться, забуваєшся їм сказати дякую, написати про непоста. Сьогодні український бізнес страждає. Ми працюємо ну, просто в абсолютно неадекватних умовах. Ну, логіки в цих проєктах, ну, вже давно немає, але ми продовжуємо. І знаєш, в нас, ну ти знаєш, в нас школа, потім ковід, потім війна, потім, значить, діти поїхали, потім дехто повернувся, потім влітку почали знову в червні бомбити, знову поїхали діти. Потім ми зробили онлайн і офлайн, потім знову почали бомбити. І ми вже підлаштувались до всього цього. А потім, значить, ми вже облаштували бомбосховище, укриття, і все добре. І тут почали вимикати світло. І класно ще було, коли бомбили і світло вимикали в різний час, а тепер це іноді ще і буває...
Водночас, тобто і світла немає, і в бомбосховищі немає світла, і гріти нема чим. Тобто, знаєш, воно ускладнюється, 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 але це цікаво. Це якби це ну жахливо, знову ж таки, не звучало, але це етапи, і звичайно, я не уявляю нормального життя. Ну, ми ж якісь будемо суперлюди, розумієш? Ну, типу, якщо Сергій і його команда можуть працювати в такому ритмі, ну, камон, знаєш, це буде фантастика, вони просто одним пальцем будуть потім працювати. Сергій Сулим, це нашим глядачам і слухачам, це чоловік Даша Малахова. Да, він керує школою, да, він керує школою. Про суперлюдей, знаєш, один з попередніх наших героїв, Саша Стародубцев, сказав, так, звичайно, ми станемо багато в чому суперлюдьми, але ціна, яку ми за це заплатимо, в сенсі травмованості, вона, звичайно, досить велика. Але про це пізніше. Давай повернемось до вашого виїзду в Європу. З того, що мені відомо, і з того, що ти дуже яскраво описувала, виїзд в Європу, в Будапешт, здається, в першу чергу, був дуже складним. Ти весь час була на сильні емоції, з тобою діти, непередбачуваність надзвичайна. Ви опиняєтесь в Будапешті. Як ви обрали і чим визначним для тебе запам'яталося буття у Угорщині, а точніше в Будапешті, бо я вважаю, що Будапешт, як Андрій Любка написав колись в своїй книжці, це окрема країна, якщо порівняти з Угорщиною. Ну, дивись, поїхали ми десь після першого тижня, і, в принципі, коли почалася війна, я це описую в романі, я підійшла до чоловіка і сказала, ми будемо разом, ми один одного нікому не віддамо, ми разом. І перші, ну, мабуть, ну там тиждень, 5-6 днів ми були в Климівці. За 2 тижні я вивезла до початку вторгнення. Я вивезла дітей з Києва. Я знала і була впевнена, що війна розпочнеться. Тобто я не була з тих людей, хто о Боже, війна. Тобто, я, от як Білд прочитала в газеті, так же і знала, що воно буде. Тобто, ну я не думаю, що такі речі, ну їх можна інфантильно сприймати, і в мене звичайно. Звичайно, є питання до держави, як можна, ну, було настільки. Я розумію, як можна було інфантильно перемогти в виборах, але як інфантильно так віднестися до такої... Сповіщення підготовки? Да, ну я, знаєш, як це зараз не на часі, я думаю, ці питання, але я особисто розуміла, що це відбудеться. І я не хочу говорити хештег, я вже говорила, але, ну, типу, в мене було все чітко, в мене було все заповнено, вода, ну, я навіть думала, що ядерка буде, тобто, ну, я дійсно боялася. Але я маю сказати, що я з такої єврейської родини, ми завжди думаємо, що буде дуже погано, да? Тому в нас завжди багато їжі, ми вже готуємо самогон, бо я не хочу в той час, коли буде перемога, щоб нам, комусь не вистачило самогону, розумієш? Тобто я маю все робити вчасно. Тому ми готувалися, але заздалегідь зрозуміти, що війна почалася, неможливо. Тобто це відчуття, це реальність до і після, це от той момент, да, як відрізається, як відріз. Тобто, і я думаю, що після цього, звичайно, ми стали іншими, просто... сприйняття того, що це взагалі можливо. Ну, типу, що є межа, яку люди, ну, можуть перейти, і, ну, реальність може перейти, навіть не люди, а взагалі, що це може відбутися. І речі, які нам здавалося, ніколи не відбудуться. І потім ми планували бути тут, а потім тут нас десь в лісах висадилися ці ДРГ, чи як вони називаються, і просто ми почали вночі розуміти, ну, що десь тут поруч з нами ходять і просто можуть вночі постукати в двері. Я попросила наших хлопців поставити, в нас ще й друзі приїхали теж з дітьми, тобто я розуміла, що я, як, знаєш, хазяйка, відповідаю за всіх, в принципі. Ми поставили щеколди всередині на всіх
наших підвалах. Але потім, коли я почала вже чути про Бучу, про те, що відбувається, я просто зрозуміла, що Щеколда і та проблема, яка може відбутися, вона трошки неадекватна. І ми виїхали, не знаючи, куди ми їдемо. До нас вже приїхало досить багато біженців з Нової Каховки, з Херсону. Просто люди приїжджали, друзі-друзів, тобто нас дуже багато тут було людей. І ми розуміли, і вони відвозили людей, ну, своїх там дівчат і дітей далі. Ну, і ми зрозуміли, що треба їхати. Це якось дуже швидко відбулося. Я просто спустилася, я кажу: дівчата, збираємося, завтра зранку їдемо. Хтось залишився з чоловіками, хтось зі мною поїхав. І ми поїхали в Молдову, бо це був найкоротший шлях до кордону. В Молдові нас зустріли абсолютно незнайомі нам волонтери. Ми спали в ліжках з людьми, яких ми бачили перший раз в житті. І це було неймовірно. І, звичайно, зараз ми друзі, і в мене величезна частина початку роману, вона присвячена саме молдаванам, з якими я спала, і з якими треба було випити просто цей, знаєш, такий склянку червоного вина, щоб заснути. Тобто це найкраще місце, де можна було опинитися, в Молдові, бо там, знаєш, і вино було, і люди прекрасні. От, і це теж так... Такі, знаєш, така можливість, я розглядала це як можливість. А далі ми вирішили їхати в Будапешт, бо мій колишній чоловік і батько дітей, він угорець, ну, він етнічний угорець, і матір ж, я думаю, буде поступати в Будапешті в університет, і я одразу їдучи думаю, о, ну, якраз будемо готуватися до університету, і раніше поїдемо. Трошки пришвидшив Путін нам подорож до Будапешту. В Будапешті неймовірно для мене було складно, і насправді тільки в Будапешті я вирішила писати роман, оскільки рівень того, наскільки люди, живучи в Угорщині і в Будапешті, тільки частково, маленька частина людей усвідомлюють, що відбувається. Насправді Будапешт, Угорщина, я їх не відокремлюю насправді, бо ну, я досить добре знаю країну. Ну, це Росія, 12-й рік. Це абсолютно та ситуація, яка буде у них відбуватися далі, якщо вони рухаються дуже стрімко, куди вони рухаються. Це до автократизації. Я думаю, що це тоталітаризм. Я думаю, що вони, да, вони дуже, дуже швидко прямують в, ну, в туди, куди такі жінки, про яких часто думають інші жінки, такі слова не використовують, але от саме туди вони так прямують в цю тунельку. Ну, тому для мене було, як для людини, яка почала писати про свободу мислення, про дуже цікаво було там опинитися. І саме там я заснувала рух «Марш матерів», я не знаю, чи ти знаєш, чи ні, це рух українських жінок, нас зараз більше 40 тисяч українок по всьому світу, і ми... З початком повномасштабного вторгнення почали робити протести. От якщо ти бачив таких українських жінок з пакунками, з такими з гортками в крові, це от саме наш проєкт, який ми вигадали. От, і це на мене надихнив Жавнір Володимир Аполінаріч, мій друг, головний лікар Охмеддиту. Коли я почала возити там приціли, і ми почали дуже активно допомагати, ну, як всі волонтери, як взагалі всі люди в Україні, ЗСУ, в яких там мало що було, то він мені зателефонував і сказав: досить вже возити зброю, давай вже рятуй дітей, чим ти взагалі займаєшся як мама. Ну, і тоді от заснувався цей рух, і ми зробили дуже багато в нас було протестів і продовжуємо займатися лобізмом. І проєкт дуже цікавий, зараз виходить абсолютно на інший рівень, і ми формуємося вже як громадська організація. І, ну, цікаво. Рух, а яка рух дальня мета? Яка дальня мета цього руху?
розумієш, я взагалі не дуже про мету, якщо чесно. Я думаю, що, по-перше, ціль може змінюватися, оскільки реальність дуже швидко змінюється, і вона теж не об'єктивна. Тобто те, що ми бачимо зараз, і те, що мені здається, стане перемогою зараз, це може бути не те, що буде там через півроку або через певний час. Насправді, нам подобається мати вплив на ситуацію, і нам це вдається. Жінкам і чоловікам, до речі, які живуть за кордоном, знаходяться за кордоном, і дітям дуже важливо відчувати себе частиною України і впливати поза Україною, тому що не тільки в Україні ти можеш щось робити, і ми таку можливість даємо. Розумієш, я все ж таки вірю, що перемога – це не та точка, яка буде фінальною. Все ж таки я вірю, що військовий, поствійськовий час і поствійськовий буде тривати досить довго. Тобто я думаю, що скільки ми з тобою будемо жити, ми завжди будемо жити у цій військовості. Да? Тобто ми ще дуже довго будемо боятися ходити в ліси, щоб не підірватися на мінах. Ми будемо дуже довго пам'ятати те, що відбувалося. Ну, як, в принципі, після Другої світової війни, знаєш, я думаю, що десь тільки в 70-х десь люди почали якось трошки забувати те, ну, не забувати, а не бути в тому, що було в 40-х роках. Тож, ну, а я вже скільки, мені от 45 через місяць, і від того, знаєш, ну, типу, ну, ще 30 років, це якраз, типу, 75 років я почну жити мирним життям, я думаю. Тому займатися тим, чим ми займаємося, ми зараз займаємося освітою, підтримкою жінок, підтримуємо дуже жінок, які хочуть відкривати власний бізнес, свої справи, дуже, дуже багато проблем. Проблеми щодня змінюються. От зараз у нас, наприклад, така цікава проблема. Дівчата, які живуть за кордоном, стикнулися з неймовірно цікавою проблемою, яку я теж обов'язково описую. Вони в шоці від того, що їх газди, в яких вони живуть в будинках, раптом запросили до себе жити росіян. Тобто виходить, українська жінка, українська жінка живе собі в Голландії, в будиночку або в Британії, і раптом заходить її хост і каже: ти знаєш, в мене є друг з Москви або з Пітера, він найтішнік, він не хоче, от як і ти, він не хоче воювати, він не хоче, він приїде і він буде жити з нами в будинку. Мені здається, що я це тут бачу в Австрії регулярно, такий спосіб мислення. І ми з дружиною, коли про це говоримо, і з українцями локальними, і з тим, хто в інших країнах з тим стикається, і ми розуміємо, що наша задача тоді спробувати пояснювати, наскільки це жахлива для нас в наших очах ідея, пояснювати через власне переживання, що це не допомагає точно, це погіршить ситуацію або мій стан, як мінімум. Або наш стан, давати зворотній зв'язок такий. Ну, розумієш, я не можу, мене за це сварять, але я не можу бути в контексті України. Я все ж таки можу бути в світовому контексті, я розумію, що це їх друг, от як би я себе поводила. Ну, тоді українці мають шукати, ну, собі інші місця, де вони можуть жити. Це правда. Да. Це відповідально. І це їх домівки, це їх життя, і вони мають вирішувати, хто живе в їх будинках. І якщо ми за 6 місяців не оговталися, бо, знаєш, це історія, моя історія, як я кажу, про закарпатських біженців. Знаєш, ну, типу, люди виїжджають, вони працюють в Чехії, на заводах, отримують свої кошти, отримують соціалку, живуть безкоштовно, але вони, в принципі, можуть повернутися додому, розумієш? Це речі неприємні. Я говорю речі, які я знаю, що я за них щоденно отримую. Ну, дійсно. Але, ну, я так думаю, якщо ти мене представляєш як людину, яка, ну, говорить те, що думає, ну, я так дійсно думаю. Я очікую, що ти будеш говорити саме так.
Да, і тому ну, в мене є питання, чому вони не можуть їхати, чому вони вже півроку не знайшли себе в Європі, чому вони не навчилися собі заробляти на власне проживання, чому вони досі сидять в інших людей вдома. Ну, звільни місце, тобі не подобається, ну, хай живе той, хто ну, вирішить люди, яким належить будинок, хто буде жити. Бо, розумієш, зараз є тоді... дуже... А, завершуй. Угу. Є дуже велика проблема. Мене не так, я, знаєш, відношуся до цього, як, в принципі, погано, як мої батьки відносилися до мене. Я дуже боюся розслабити українців, і щоб вони не почали все сприймати як даність, а це вже відбувається. Я все життя займаюся дітьми вулиці, дітьми з дитячих будинків, батьками, які доглядають дітей з онкозахворюваннями. Розумієш? Тобто, коли ти в певний час, часто діти з дитячих будинків подорожують, то потім вони собі не хочуть взуття самостійно вдягати, бо вони в Італію поїхали, а італійці їх там так облизують, що вони їх і одягають, і роздягають, і годують 5 разів на день. І вони взагалі забули, як щось робити руками. А потім вони повертаються в Україну і вони не пристосовані до нормального здорового життя. Соціальна реабілітація – це не тоді, коли ти береш, це тоді, коли ти даєш. І моє головне питання до українських біженців – що вони дають? Не що вони беруть, а що вони дають, який зміст їх життя. І коли вони всі страждають і шукають зміст життя, то треба подумати, що ти можеш робити. А я тобі дякую за цю позицію. Вона смілива, я її розділяю. Я кларифікую, що я мав на увазі під своїми словами, для того, щоб у нас ясність була. Yeah. Скоріше, моя персональна позиція така, що справді півроку достатній час, як на мене. Але, знову ж таки, це в моєму житті. Я живу в своєму баблі, і мені вистачило цього часу, щоб адаптуватися, там, створити нові умови і так далі. Я маю надію, що цього часу вистачатиме і іншим. З іншої сторони, я не знаю умови, за яких люди приїхали без нічого, і мови, і все інше. І тут просто мені хочеться, щоб у них вийшло. Друге, я погоджуюсь з тим, що в глобальному контексті власне квартира в Амстердамі чи у Відні має мати свою позицію. Ця позиція далеко не така, як у мене може бути. Та, і я це маю зрозуміти. Вони в іншому контексті вони знаходяться. Безумовно. При цьому я зроблю все можливе, щоб пояснити, що цей крок значить для мене. І то, погоджуючись з тобою, пункт номер 3, що та, я тоді маю взяти відповідальність і знайти нові можливості для себе. Контекст, про який ми з дружиною регулярно говоримо, це запрошення на одні панельні дискусії, на івенти, на заходи українців і росіян. Мистецтві, ще. І ось тут, як на мене, треба йти і пояснювати, цим, скажу, те, що ми робили вже. На Vienna Contemporary, це такий івент виставковий, значущий для світу. І українські митці і галеристи пояснили організаторам, що дивіться, якщо ви запросите хоч одного росіянина, навіть хто не сказав публічно в своїх соцмережах позицію, що він засуджує війну, ми не будемо у вас виставлятися. В'яна Контемпері сказали, без питань, і жодного росіянина не було, тому що вони не проговорили свою позицію. І були українці, їх було багато. От в цьому сенсі я погоджуюсь, тому що тут контекст теж важливий. Розумієш, це питання часу. Я тобі скажу, що це питання виключно часу. Це питання, коли люди посварилися, побилися, і вони просто, ну, і знаєш, тебе запрошують в іншу кімнату, то кажуть, давайте, подружіться знову. Ну, це не на часі. Це для мене не питання, що так буде завжди. Зараз це абсолютно недоречно. От це просто зараз недоречно. Це не означає те, про що ми з тобою раніше говорили, що це не буде так через 2 роки, через 5. Соціум дуже швидко адаптується, багато речей можуть відбутися, і їх трагедії можуть теж відбутися. Я не знаю, як все буде працювати, але це час, і він лікує, і
Я думаю, що це просто зараз недоречно. Ти знаєш, в мене є друг німець, і він професор в університеті, він дуже мене підтримував з початком війни. Я колись з ним познайомилася, мені було 14 років, ми їздили ще в чорнобильських тих наших подорожах дитячих, і ми ще тоді подружилися, і досі дружимо, ну прямо друзі-друзі. І от ми з ним дуже міцно говорили, багато, він мені дуже багато розумних речей говорив, і раптом він каже, ти знаєш, така прекрасна ідея, каже, це десь було травень, мабуть, да, травень або червень, він каже, така прекрасна ідея, українська балерина буде танцювати з російською в Берлінському оперному театрі, роблять якусь виставу, де всі будуть танцювати разом. І я просто йому написала «fuck off», ну, типу, от просто ми там з ним переписувались, і я, це було чисто автоматично. І потім пройшов час, я знайшла цю компанію людей, які створили балет. Зараз він існує в Німеччині, де там є і російські танцівники, які виїхали одразу з Росії під час, після вторгнення, і українці, які виїхали. І з ними співпрацює там світовий відомий балетмейстер. Але на той час я просто була не готова навіть цю херню чути. Тобто мені просто було гидно. Але це не означає, що вони не можуть це робити, і це не означає, що вони будуть туди рухатися. Ми найкраще українцям зрозуміти одну річ, що найважливіший вплив, який ми можемо зробити, це вплив на себе. Зараз мені здається, що ми дуже часто починаємо впливати на щось поза собою, і це дуже погана тенденція до такого псевдопатріотизму. Знаєш, ну, типу, зараз я вам розкажу, як вам жити. Хороша тема. Ти собі розкажи. В цьому місці народжується запитання про вимушений патріотизм і патріотизм. За час твого буття за кордоном і з тим, як дистанція з Україною була якась в тебе. Де ближче Будапешт, де більш така довга, далека Мальта. Як змінювалася твоя українськість при цьому? Як активовувалося, якщо активовувалося, твоє відчуття української ідентичності? Який процес з цим проходив? Ніяк. Ніяк. Я... В мені немає жодної української крові. Я наполовину єврейка, наполовину полька, наполовину кримська татарка, наполовину росіянка. В мені немає українськості, і все, що робить мене українською, те, що коли я приїжджаю в Бориспіль, мені хочеться плакати, коли я приїжджаю на вокзал, мені хочеться лягати на платформу і просто лежати, але це завжди відбувалося зі мною, це не під час війни. Я завжди була людина, яка до тремтіння любить Київ, до тремтіння любить українців. Мені завжди подобалися вишиванки, бо я така людина, яка я одна дитина в сім'ї, і від того почуття єдності для мене дуже важливе. Це для мене така ниточка, за яку я тримаюся. І саме ідентифікація для мене дуже важлива, як ознака того, що ми разом. І це мене впустила країна бути з іншими людьми. От я коли на концерт «Океана Ельзи» приходжу, мені хочеться плакати від того, що мені продали цей квиток і дозволили в цій вишиванці тут постояти з ними, з цими охуїнними людьми, розумієш? От я це так сприймаю. І я не сприймаю Україну як... прояв себе. Я її сприймаю як щось набагато більше, ніж я. І якщо мені дозволяють бути частинкою цього, я вже просто супер щаслива. Тому в Будапешті готували, пригощали, створювали марш матерів, на Мальті так само створювали івенти, об'єднувались. Але я можу бути українкою де завгодно, абсолютно. В Климівці, тут в нас зараз я хочу зробити для них, той ж для дітей, в
тут в селі, де ми живемо, івент з гарбузами, бо Хеллоуін йде, наші українські діти, зараз смерть набуває абсолютно іншого змісту, це вже не смішно, а з дітьми треба щось робити. Будь я на Мальті, я б так само переживала, ну, за українських і нон-українських дітей, і будь я, ну, де завгодно, я, там, от як ти кажеш, да, там, де я, там красиво, але я люблю, щоб було красиво, я люблю, щоб всім було добре, і ну, це нормальне бажання, це не українське, це людське бажання. От. Я не знаю, чи я відповідаю на твоє запитання, але... Ти створюєш контекст, який дає широку відповідь на запитання, і він для мене нерегулярне, не такий, який я регулярно чую. Тому так, звичайно, ти відповідаєш на запитання. Ну, я б дуже хотіла вписатися в якісь групу людей, які хочуть говорити одне і те саме, щоб їх сприймали. Я свідомо розумію, що я готова до того, щоб мене не будуть всі сприймати, від того я маю можливість говорити те, що я думаю, а не те, що люди хочуть чути. Про можливість мати людей навколо, які можуть говорити з тобою схожим голосом, нехай не в унісон. Чи вдавалося і вдалося, окрім проєкту «Рух матерів», знаходити достатню кількість своїх людей і ком'юніті, як в Будапешті, так і на Мальті? Нам в деякий час це певну складність викликало, це така можливість знайти людей, які умовно можуть стати твоїми. Адже більшість або розкидані були світом, або в Україні. Ти знаєш, я коли жила в Будапешті, ми спочатку 3 місяці жили у друзів, які мені закривали рота і забороняли мені робити марш матерів. Я написала про Орбана публікацію, вони мене запросили і сказали, якщо ти її не видалиш... Вони в горці. Да, вони угорці, вони друзі. І вони сказали, якщо ти не видалиш цю публікацію, то ти не зможеш жити в нас в будинку. Точніше, ну, ти маєш почати шукати, де ти будеш жити, бо ми теж пов'язані з державою, і в нас, ну, тобто там все дуже жорстко, там, ну, там не незалежність, яка, ну, там не той стиль життя, і так, як ми жили, і ми з тобою так і жили, і, слухай, був Янукович, я пам'ятаю, як ми теж не могли робити багато речей, до нас приходили перевірки, да, тобто, і зі мною там зв'язувалися спеціальні служби, і до мене там зверталися, і говорили, що можна трошки скромнішою бути, то я їм відповідала, бо якщо ти пам'ятаєш, була ситуація, коли стався Маріуполь, драмтеатр, там була акція така в Будапешті, на Дунаї виставили дитяче взуття українське. Так, так. Да, це ми робили, це робила я і мої дівчата, ще троє, мої діти, бо нас попросили це зробити, і Офіс Президента дав таку ідею, ніхто там не міг цього зробити, бо, ну, посольство, воно не має можливості робити такі речі, ну, це типу, не дипломатично, і от буквально нам вночі зателефонували, кажіть, робіть. І навіть це було складно зробити з українцями, бо всі боялися це робити, потім ми за це ще й отримали. То, розумієш, вона бути іншим, воно в всі боки працює. Ну, типу, якщо ти вилазиш, то ти маєш бути готовий, що тобі прилетить з будь-якого боку, да? Як з українського, так і з нон-українського. Так, якщо, якщо ти сміливий, то ну, будь готовий. Тож я ці оплеухи з різних сторін отримую. Але ти знаєш про своїх. Я не потребую своїх. Я тобі скажу, що я жила в Будапешті і їздила в село, де жила раніше, бо там був хлібний магазин, в якому працювала дівчина, яка, коли я заходила, вона говорила: «О, круто, ви прийшли, що вам сьогодні дати?» Оце моя людина була. Ну, тобто мені оце було важливо. Мені взагалі не важливо, хто вона за національністю, ну, тобто вона знала, що я українка. А як це назвати? Що це, що є важливим? Як це назвати? Людяність, мабуть. Угу. Ніжність, людяність. Як це? Любити людей, якщо тебе... Мені важливо це. Любов. Ну, я дійсно вважаю, якщо що... Якщо це тобі важливо, людяність, любов, любити людей, давай ми дзеркально подивимося,
Як ти це проявляла за цей час? За цей час, наприклад, в Будапештській? До інших, до неї? Чи взагалі до людей? До будь-кого. Якщо це цінність твоя і це тобі цінно, то тоді, напевно, це має бути поведінковою річчю. От, просто цікаво, як це в тебе проявлялося. Та не знаю. Слухай, складне запитання, бо я досить реагуюча людина на, в принципі, на будь-яку потребу будь-якої людини. Ну, це, угу. Ну, це тисячі потреб я обслуговую щодня інших людей. Я не думаю, що о, я їх люблю, я зараз тобі допоможу. Ну, ситуації, ну, їх безліч. Ну, від того, що ця відома історія, що коли я їхала там на кордон відвозити воєнку, зустріла там діда, вони з Доброполья, з-під Донецька. Там, я не знаю, ти пам'ятаєш цю історію, вона дуже смішна історія. І ми фактично везли їх назад, в них не було нічого, коротше, заправитися вони не могли, грошей не було, вони просто стояли на кордоні, просто як бомжі. І в убитій машині, і я дала їх картку, написала про них, і ну, вони вже заночували, я їм знайшла житло в Будапешті, вони ще там пару місяців були в Будапешті, зараз вони вже біля Провансу живуть, він мріяв жити біля моря, і я знайшла йому місце, де він живе біля моря, зараз збирає виногради. Да, він зараз мене примушує йому придбати нову машину, я вже кажу, це вже тумач, але ну, тобто, це наше життя, наша історія, так. І я їх там зустріла, і фактично ми за 2 години, поки доїхали до Будапешту з кордону, зібрали йому 4 тисячі євро, здається, 100 тисяч гривень за оці, і в нього на картці опинилися гроші, Космос. Він з таким ось, да, і от вони чудово зараз живуть, проживають, там теж є проблеми, теж є. Ну, це не для того, щоб я їй проявила свою любов, я, ну, просто... Схоже, це воно інстальовано в тебе, і це, ну, його не треба пояснювати. Ну, ти просто так дієш. Окей. Я, да, як знаєш, як мені мої друзі кажуть, не можна сказати, що я там дуже сильно, я там неняшна, я нікого не люблю. Я просто бачу проблему, я розумію, що вона потребує вирішення. Тобто я такий проблем солвер, знаєш. Тобто це емоційний стан любові. Ну, якщо чесно, він не дуже знайомий для мене. Ну, я ніжна з рідними, там люблю дітей, чоловіка цілувати, але, в принципі, набагато більше любові в тому, щоб комусь забрати локон волосся, ніж подарувати червоне серденько, знаєш, або там розказати, як ти любиш Україну. Тобто, ну, просто не сри там, де не треба срати, і от твій прояв любові до України. Про любов для України. За цей час в коментарях у тебе, за ці 6 місяців, які я тебе читав більш-менш регулярно, тобі щодня, бляха, розповідають, як любити Україну. Так це в людей така професія. Мені? Так. Я не беру на себе відповідальність за інших людей, ніколи не брала, не знаю, що в них в голові. Якщо чесно, я думаю, що не кожна людина дійсно має сили щось змінювати. А якусь херню написати у ФБ, в принципі, ну, це досить доступна історія для кожного. І я це поважаю, це їх прояв, ну, знаєш, розказати, як має бути. Ну, хтось от, в мене тут схожа історія, зараз я з тобою розмовляю, і от у вікно дивлюся, в мене тут дерево величезне, ну, мабуть, ну, метрів 10, і... мені треба обрізати гілки майже до верху, бо недостатньо світла і створюють ці гілки, от такий мікроклімат і недостатньо повітря і сонця. І я от щодня проходжу повз це дерево і чоловікові на нього показую, кажу, треба обрізати гілки.
Отак от люди, розумієш? Ну, і він каже, да, якщо треба обрізати. Тобто я не можу обрізати, я не можу залізти, я нічого не можу зробити, я можу, проходячи мимо, щодня говорити, треба обрізати гілки. От мій внесок, от їх внесок в зміни в Україні. Ну, дякую, що нагадують. Хай, якщо їм, ну, це їх... компенсує їм, ну, їх українськість. Я не буду проти цього боротися. Я дякую, я кажу супер, я це врахую обов'язково, коли щось буду робити. Українці за кордоном, з якими ти, я бачу за твою діяльність регулярно, контактувала, що в Будапешті, що на Мальті, що в... Я так думаю, із інших країн, в яких зараз українці знаходяться, на які, якщо можна так сказати, на які категорії українських переселенців ти можеш нас розподілити? Що тобі кидається в очі? І в якій категорії ти? І як це пояснити? Можна я тебе запитаю? Запитай. А навіщо нам їх ділити? Навіщо нам їх ділити? Хороше запитання. Дякую за запитання. Це ж не для класифікації, а для мене це спосіб пояснити. Ну, нехай це будуть тоді всі... Ми всі в одній категорії, ми українці. І я ж все одно бачу шкалу або градацію, яку я сам персонально бачу. Mm-hmm. Ти сьогодні називала людей, які в складній ситуації не змогли поки що дати собі раду за 6 місяців знайти, наприклад, mm-hmm. можливість роботи, або обставини ще не досклалися, наприклад. Раз. Mm-hmm. Це те, що я бачу. Ті, хто активно намагаються рухатися, але все, що роблять там, наприклад, ті кроки, які дозволяє робити ситуація, і вони собі можуть дозволяти, і в них маленькі з'являються промені надії. Ті, хто, як, наприклад, нам пощастило, тобто у нас є якась була можливість, там фінансове забезпечення якесь у нас було, так, в мене, наприклад, зник дохід на якийсь час, він зменшився кардинально, але я перебудувався, ми там спробували. У нас є де жити, ми самі відповідаємо за свої рішення і за місце, де ми є. Це, наприклад, ще так от. Ну, нехай не категорія, а це, ну, на лінійці, не знаю. Далі, наприклад, ті, кому не довелося відчувати матеріальних втрат, ну, переїхали просто там безпечно. Наприклад. Добре, я зрозуміла тебе. Я тобі дам таку хитру відповідь. Давай. Коли був ковід, в мене були друзі, які постійно нили, що вони не можуть виїхати подорожувати в Європу. В них все не складалося. Це ті люди, яким от все було не то. Бізнес не так, що виїзд був неможливий, їх свободи обмежили дуже сильно. Це, в принципі, і ті люди, які зараз знаходяться за кордоном і ниють, що вони готові сидіти день і ніч в Україні, і їм більше нічого не треба, і їм ті свободи вже не потрібні. Я все ж таки вірю, що люди об'єднуються не ситуацією, в якою вони потрапили, а свідомістю, яку вони мають. От в мене є дівчина знайома в Будапешті. Її чоловік в Азові, і він був полонений, і в неї троє дітей, і вона працює на фабриці Coca-Cola, і вона дуже красива, блакитні очі, сексі, весела, активна. Ну, вони поїхали з Маріуполя, в чому і були. Вона вже тричі мене просила привозити її речі, відвозити її речі. Вона, в неї така шалена активність. В неї є оце віталіті, розумієш, це жага до життя. Тобто є дві жага категорії. Життя, є дві категорії людей. Є лібідо, є мартідо. Ну, одних тягне в один бік, розумієш, а інших в інший. І тому я все ж таки всіх людей будь-якої національності все ж таки міряю як взагалі, ну, людей. Тобто я не можу розділяти на українців, нон-українців, на біженців, нон-біженців, на біженців такої якості. В кожного складається історія по-своєму. Є трагічні настільки історії, люди настільки щасливі, що вони вижили і вони рухаються далі. Є люди без рук, без ніг, які живуть фантастичне життя, а є люди, в яких є все, розумієш, і в них, ну, не стоїть на життя, ну от не стоїть.
І все для цього є, але не стоїть, розумієш? І оце головне питання. І це питання, як ми виховуємо наших дітей, щоб їм потім у приватній, крутій освіті, в крутому університеті не хотілося додатково купувати кокс, щоб добивати свої емоції яскравим, ну, яскравістю, бо в них не розфарбована реальність. Це не так пов'язано з Україною, це не пов'язано з війною, це просто світосприйняття. От я людина, яка війна, це не просто трагедія, це сказати, що кількість водночас трагедій, які відбуваються, які ми не можемо усвідомити, що зараз когось гвалтують, когось вбивають, комусь відрізають геніталії, комусь виколюють очі, це неможливо навіть осягнути. Але це ж не знімає те, що ми сьогодні з тобою маємо собі зробити каву і любити один одного. І це ж речі, не треба шукати причину, розумієш? Захотіти лягти як бревно і лежати, бо для цього такі люди, вони завжди знайдуть цю причину, розумієш? Це не важливо, не це, так інше. Моє життя, воно виключно пов'язано з трагедіями. Дитячі будинки, онкогоспіталі. Мені коли кажуть, що в Бучі гвалтували наші українські чоловіки, теж гвалтували українських дітей. І цих кейсів безліч. Я ні в якому разі я не виправдовую солдатів. Це, вони будуть нести свою відповідальність. В Газі це настане. І їх найстрашніша історія не за них, а за їх дітей, яким буде соромно. І це трагедія, я думаю, що це їх нація отримала величезні проблеми на майбутнє. Але це не відміняє, що ми маємо дивитися в себе, розумієш? От 2 дні тому 2 чоловіка вбили чоловіка в Києві, чи коли це на минулому тижні було? Бо вони ж там щось там на світлофорі стояли і щось не поділили. Так, не поділили. Як це може? Ми про це маємо думати. Це нам ближче до тіла, це проблеми. А чому це відбулося? Бо вони такі офігенні. Бо вони, розумієш, я бачу за кордоном таких чоловіків, таких людей, таких жінок, які зіллі сумка через плече, от таке от пузо, нібито він на 9-му місяці вагітності, і він ще йде в безкоштовне кафе, він ще не наївся, бляха, розумієш, йде, Я розумію, я бачу це. Тому розділяти людей на категорії, їх занадто багато. Є люди, які хочуть рухатися, жити. Я просто в захваті. Я дивлюся на деяких українських жінок, все влаштували побут, вже в неї якісь там бантики прив'язані, вже вона там якесь варення наробила, вже вона у сусідів всім подарунки роздала, вже розумієш? А є така, що все не те. От сьогодні до нашої з тобою розмови там один чоловік мені щось написав в коментарі, написав там щось мала, там, а я пишу, а чому ви мені пишете мала? Ви ж колись до мене там по роботі зверталися, я просто не зрозуміла. Ми не переходили. Я читав цей коментар. Ми не переходили на малу. Да. А він мені там пише, я кажу, це не має значення, ми з вами не... Він каже, в мене ПТСР. Я пишу, розумієте, не все можна списати на ПТСР. Не все. Якщо запитати тебе, я так хочу перехід такий зробити, це, знаєш, коротка вставка про ПТСР. Тривога, яка в мене є про завершення війни, і ти сказала дуже чітко, що ми будемо жити в поствійськовому стані, і там є багато питань, які потрібно вирішувати буде. Одна з них – це інтеграція військових в мирне життя, нас, мирних людей, самонавчання, бо якимось іншим чином навчання, щоб ми були готові теж прийняти, інтегрувати, і щоб ми були готові дати можливість військовим інтегруватися, в тому числі через терапевтичні інші практики. Це те, про що я з товаришами зараз думаю, і поки не розумію рішення. І друга частина цього запиту мого внутрішнього, частина військових точно піде в політику. Ми вже бачимо, чуємо меседжі, що готуються військові партії і так далі, що тоді треба спробувати створити інструменти освіти public administration.
для військових. Зараз ми навколо цього намагаємося таку ініціативну групу трохи попрацювати. Запитання до тебе таке, які поствійськові ключові такі проблеми ти бачиш для на рівні держави? Ну, по-перше, я маю сказати, що не кожна людина, яка носить піксель, є військовою. Я можу сказати, що буквально от пару днів тому я була на базі військової частини, і я ще раз, в мене безліч військових, з якими ми співпрацюємо, це найдостойніші люди, дійсно військові, дійсно люди, які керують, дійсно люди, які воюють, дійсно люди з мізками просто, які в мою голову просто не можуть влізти, і серцем, яке в моє тіло не могли б влізти. Вони найдостойніші, вони інтелектуальні, вони адекватні. Від того я впевнена, що вони не зможуть називати мене мала. Вони найдостойніші люди. Псевдо, а-ля Коля Тищенка і оця вся хрень, будуть лізти, будуть видавати бажане за реальність, будуть використовувати зовнішні ознаки для того, щоб підмінити поняття змістовності. Це буде відбуватися. Я відчуваю, що українці мають дуже сильне фасадне мислення. На жаль, ми емоційний інтелект українця, він набутий духовно, але не спрацьований інтелектуально. Тобто ми це відчуваємо, але ми це не розуміємо. Да. І я думаю, що питання, екзистенційні питання нації, української самоідентифікації, саме в тому лягають. Ми дуже часто не знаємо, чому ми робимо так, як ми робимо. Тому ми нібито близько до європейських цінностей, ми навіть їх перестрибуємо, да? Бо виховати цінності можна тільки двома шляхами. Можна це набути традиціями в крові, в культурі, а можна їх вивчити як правила. Та іншого шляху немає. Це моя теорія абсолютно, але я для мене це схоже на правду. Європейці, вони йдуть шляхом вивчення, як німці, тут не можна називати людей жидами. Не можна. Да? От не можна. І так от вони в це й вивчили. Ти ж пам'ятаєш цей чудовий анекдот, коли з маленьке... Можна анекдоти розповідати? Ну, звичайно, це можна. Я знаю, що це треба буде все, що ми сьогодні говоримо, вирізати, щоб тобі це не попало за це. Але я розкажу це. Це доречно. Коли везуть з Ізраїлю людей в Освєнцем показати, на екскурсію показати, як все відбувалося, і ламається, знаєш, так, це анекдот, ламається. Не знаю, розкажи. Ламається бус, і йде водій в найближчий будиночок і стучить в двері, і там дуже така стара жінка, їй 90 років, відкриває двері, і водій каже: «Пробачте, я тут якраз євреїв в Освенцем везу, і річ у тому, що зламався в мене бус. Ви не можете мені нічим допомогти?» Вона така: «Пробачте, в мене з підходящого тільки мікроволновка». Розумієш? Так. Тому вони тут, вони можуть по правилам діяти, але от в мене зараз подруга, німці здали її, бо вони хотіли продавати свій будинок, а вона живе там з дітьми. І вони сказали соціальній службі, що вона погана мати, що в них треба забрати дітей тільки для того, щоб дітей вивезли,
А вона там на тиждень поїхала в Київ, щоб дітей вивезли, щоб звільнити будинок, щоб продавати. Розумієш, європейці вони по-іншому думають. Ми це відчуваємо. Ми, наші цінності, вони ну, вбудовані в нас. Розумієш, це не окремий цей пристрій, який передає інтернет. Він вбудований в нас, оці цінності. Але в нас є величезний мінус. Ми не можемо ну, систематизувати і це пробудувати. І це означає, що ми обираємо людей по їх обличчю, як вони одягнуті, як вони нам посміхаються. Не по їх вчинках, не по тому, а що по фасаду. Вони роблять. Да, ми не аналізуємо, ми просто відчуваємо. Да? Ну, от який хороший дядько. Ну, не приймаю. Такого... Відповідь цілком зрозуміла. Да, це про самоідентифікацію нас як нації. Це буде складна, важка робота після відновлення. Я бачу, що вона вже зараз іде розумами таких людей, як Валерій Пекер, Глібовицький, Єрмоленко та інші, і багато такої роботи відбувається. Окей, три запитання перед переходом до хочу додати. А на друге хочу сказати стосовно імплементації військових у суспільство. Тут є питання нашого відношення до людей з інвалідністю, до гомосексуалізму, до іншості. До іншості. Ми теж не дуже толерантні до інших. Якщо ми, бо люди, які повернуться з війни, вони не будуть мати проблему, що вони військові, вони будуть мати проблему, що вони, в них є депресія, алкоголізм, інвалідність. Тобто сама військовість, вона не є проблемою, прояви будуть інші. І це вже залежить, як ми будемо, ну, наскільки ми готові працювати з, ну, з цими симптомами, якщо я відповіла. Цілком відповіла. І я погоджуюся з тим, я помічаю іноді це і в собі, в тому числі, щоб там базова нетолерантність присутня. І я з цим персонально працюю, звичайно, але і спостерігаю це, і мені також хотілося б, щоб ну, ми змогли зробити певні кроки в тому, щоб абсолютно робити більш це розумію. Абсолютно розумію, це тільки виключно робота над собою. Поки ми не будемо сприймати себе, дозволяти собі бути бомжами, алкоголіками, депресивними, інвалідами, ми не будемо це любити в інших. Це тільки робота над собою. Даша, скажи, будь ласка, а куди ти далі жити будеш? Який далі вектор? Що зможеш на увазі? Де я буду жити, в якій країні? Чи що? Ні, не де. Це, знаєш, це запитання, куди далі жити, я його спеціально саме так задаю, тому що воно в моїй теорії має вмикати якраз в тебе на 360 типу спостереження. Де жити, чим займатися, як саме хочу жити. Це, якщо це Україна, то окей, це там Климівка, це з чоловіком, це ну, от більш комплексно, якщо подивитись на це. Андрій, я живу прекрасне життя і хочу продовжувати його жити у всіх проявах. Все, що в мене мені дало моє життя, я настільки вдячна, що мені вдалося побути з батьками, бути, коли вони помирали, гуляти, різати кущі, прокидатися, думати, чи є світло, цілувати дітей, сподіватися, що я завагітніла, шукати Wi-Fi. В мене, я, мабуть, цей самурай, в якого немає цілі, є тільки шлях. Є шлях. Я тобі дуже дякую за цю щиру відповідь. Дуже дякую тобі за цю щиру відповідь. І відразу народжується, знаєш, запитання, тому що це відповідь цілісної людини. І тоді для тебе запитання, куди далі жити, воно якби, ну, я живу так, як жила. Це мені зараз зрозуміло. А що за бути цілісною, але при цьому бути цілісною і знаходитися у війні? Моя гіпотеза така, що тобі довелося щось прийняти, що ти щось відкинула назавжди. Що є те, що ти от за ці 7 місяців відкинула назавжди? Ніщо.
І точно Росія не може мене обмежити в будь-чому. Це просто неможливо. Свобода – це твоя цінність, яка, знаєш, вона йде перед тобою. І потім відкривається двері, заходиш ти. Це те, що я помічаю, читаю. Мені, тобі скажу, що мені коли кажуть, Дар'я Віталіївна, ви останні три наради нам вбивали в голову, що це має бути так. Як відбулося, що зараз ви абсолютно кажете інше, саме з такою ж силою? Я кажу, ви не повірите, я передумала. Да. Тобто ти даєш можливість і шанс і собі, і іншим змінювати думки, і бути окей з цим. Ну, слухай, ми живі. Ну, це, а заради чого ми взагалі воюємо? Заради чого ми все це робимо? Ну, ти все, твій світ там, де ти, а не ти входиш в інший світ. Знаєш, це, ну, як... Тоді я правильно розумію, що свідомість визначає буття, а не буття визначає свідомість, з огляду на цю фразу твою. Тобто не те, де ти є, в якому середовищі, а те, який ти є. Це філософське екзистенційне питання, дуже цікаве. Якщо ми пару хвилин можемо на нього відповісти, давай. Я тобі скажу, що ти розумієш, дуже цікава річ полягає в тому, що до початку минулого століття людина, лідер, креатор, людина така, як ми з тобою є такими людьми. Да? Ну, будь-які люди, які хочуть такими бути, вони можуть бути, які можуть щось змінити. Вони могли бути, мати рабів і в той час говорити про свободу. Це було нормально. Да? Тобто ми могли там говорити, там, Гьоте міг говорити якісь розумні дуже речі, да, або там Софокл, але жити в їх час вони могли по-іншому. Сучасність і той світ, в якому ми живемо сьогодні, він відрізняється тим, що сьогодні так не можна. Сьогодні ти маєш жити так, ну, яку проекцію ти робиш. Це єдина, мені здається, різниця сучасності. Тому взагалі питання буття, воно інше. Ти розумієш, про що я? Ну, тобто, раніше було говорити про людяність і бити свою дружину. Тепер це неможливо. Це теж не You teach what you preach, and you preach what you teach. Внутрішнє відповідає зовнішньому. Тобто проекція має бути відзеркаленням реального, а не бажаного. Я думаю, що це велике щастя, що ми живемо в цей час, оскільки це те, про що я часто кажу, бути, а не здаватися. Зараз гармонійним є саме і успіх, про який так багато говорять, і ти, мабуть, теж продаєш успіх, якщо ти займаєшся коучингом, да? Ну, тобто всі люди прагнуть до успіху. Сьогодні успіх, він поєднує бути і здаватися, це дуже важливий момент. І сьогодні достатньо бути, і ти будеш здаватися. Але саме недостатньо так. Здаватися можна і не бути. Саме і в тому так. Полягає сьогодні гармонія, в тому полягає сьогодні великі сенси і патріотизму, і самоідентифікації, і свободи. І коли люди мені пишуть в коментарях, що ми вільні українці, які принципово будемо дивитися тільки український YouTube з 100 переглядами, я не впевнена, що вони вільні. І тут задача запитати тебе про твою current сьогоднішню діяльність. Ти пишеш роман і досліджуєш зараз російські медіа, наскільки зрозумів, і російську історію загалом. А що саме і заради чого? Не вистачає, оскільки я дуже не в контексті російської сучасності, оскільки я, мабуть, років 10-15 тому останній раз була в Росії, то була там пару днів.
я дуже далека від, ну, від них взагалі. Просто, ну, тобто для мене це незрозуміла культура. Я ніколи не дивилася російські фільми. Мені, ну, не тому, що це було заборонено, ну, просто я не бачила, тобто вибір дивитися європейське кіно артхаус або російське, я завжди дивилася європейське, ну, так склалося, де я просто була, ну, не в контексті. Питання пропаганди для мене одне з головніших питань. І я вірю, що в Україні теж існує пропаганда, і я вірю, що вона дійсно забирає великі свободи. І там, де людина втрачає, я дуже сильно спробую це правильним словом назвати, я дуже сильно за самоідентифікацію, за особистість. І я вважаю, що особистість, вона неможливо, групові роздуми, вони унеможливлюють особистість. Так? І це пов'язано дуже сильно з пропагандою, яка є і в Україні. Ну і, звичайно, є в Росії, яка привела до всього, до чого вона привела. І, звичайно, люди, які воюють із сторони України, вони є особистостями, а люди, які є з російської сторони, вони не є особистостями. І от оскільки роман про війну, мені було дуже важливо дослідити, де є от той момент, ну, чому це, як це все відбувається. Хоча роман, він не так про війну, тобто там, звичайно, це, ну, там багато про війну, але він, в принципі, про людей. Тобто це історія кохання української жінки і російського чоловіка, які познайомилися у от якраз такій ситуації, про яку я тобі говорила. Це історія українських біженок. Це про любов і про такі от речі, які, в принципі, ну, війна, вона просто як ситуація, в якій опинилися люди. І як люди реагують на таку от критичну ситуацію. Тому, звичайно, мені дуже цікаво досліджувати. А вже, ну, як слідство, коли я дивлюся їх контент і наш контент, і бачу, наскільки вони багато часу витрачають на роздуми стосовно російської культури, особливо в ці часи, які зараз відбуваються, скільки ставлять для себе питань. Це не тому, що вони мені подобаються чи ні, а це тому, що я розумію, яку вони роботу проробляють зараз, щоб докопатися, чому це відбулося. А ми, виходить, оскільки, ну, ми на переможній стороні, да, ми просто купаємося, ну, у власній ахуєнності, ну, і від того, звичайно, в нас не так нам хочеться копатися. Хоча, я думаю, копатися варто. Я бажаю тобі наснаги і достатнього лібідо, як ти кажеш, вітальної сили для того, щоб дописати роман. Так, як тобі його хочеться. Я з нетерпінням буду чекати. Скільки часу, як ти думаєш, треба тобі? Ну, я думаю, що я ще до кінця місяця вже закінчу. Та вже все написано, переписано. Знаєш, проблема в тому, що коли війна триває, є нові вводні, а я маю жагу до нових історій, до нових сюжетів. Я це переписую, переписую, дописую. Може, сезон 2 зробити, другу частину? Ні, я говорила з Курковим про це. Він каже: так, це великий роман чи роман? Я кажу: так, ні, просто роман. Я не хочу великий роман. Він каже: бо роман це 300 сторінок, а великий це вже 500+. Я кажу: ні. 300. Ні. Ну, хоча б влізти, ну, вирізаю. Та там стільки можна різати і різати. Це дуже, це перший мій в житті, ну, такий лонгрід, да? Бо я, в принципі, люблю лонгріди, але це прямо лонгрід. І, ну, все одно є обмеженість в знаках. Дві рубрики залишились у нас. Це контрбліц і бліц. Контрбліц – це твоє запитання мені, будь-про що. Цю рубрику ми підгледіли у Івана Семисюка. Дякуємо за це. І набір бліц-запитань, які ми задаємо кожному нашому гостю в цій рубриці про українок і українців, які жили певний час за кордоном або продовжують жити, для того, щоб створити певний контекст розуміння, да? де зараз ми є. Контрбліц, запитання від тебе.
Добре, хочу тебе запитати, в чому для тебе сенс? Не буду говорити сьогодні, не сьогодні. Позавчора в мене була коуч-сесія з моїм коучем Женєю Пестерніковим. Прекрасний спеціаліст. І відповідь на запитання про сенс там прозвучала, я її легко можу тобі сказати. Ми говорили про візію 60, 70, 80 моїх років, як вона там змінилася чи не змінилася. І він підказав, каже, дивись, як на мене, ми все одно біжимо життя якось. Ну, нехай лінійно, вгору, вниз, по колу, як завгодно. Ми біжимо це життя. І тоді сенсом є, як пробігти це життя в достатній радості. Тобто в такому достатній... Так, щоб хотілося жити це життя. От як жити це життя так, щоб хотілося жити це життя. Якщо взяти мета-сенс, то це може бути він. От я маю надію, що я тобі відповів на запитання. Для мене, до речі, ти людина, яка живе за цим принципом. Да. Відповів. Ну, схитрив, але да. В смислі схитрив? Тобто сенс в тому, щоб бути в моменті, в... Окей, зрозумів, давай розкрию. Да, не зрозуміла, да. Бо мені це зрозуміло, а та, треба прикласти зусилля, щоб... Я не була на сесії, я не була на вашій Дякую. Сесії. Да, все правильно. Як же, оце люди мене не розуміють, розумієш? Як це так? Скільки б мені не дано було жити, я бачу своїм сенсом зробити все можливе з себе, тобто так вплинути на себе, на свої вміння, здатності, щоб створювати те бажане життя, яке я можу мати, в якому я можу жити. Це буде стосуватися і мене, і того, як я можу впливати на оточення. І моя думка така, що щастя не є сенсом, воно буде просто супроводжувати. А сенсом я буду наповнюватись, в живучи свідоме життя. Оце ось як себе усвідомлювати, і оцей процес, оце те, що, ну, як це для мене як шлях самурая, який ти живеш. От як мені, я цим, власне, і займаюся, тобто мої дії навколо того, щоб у своє усвідомлення про світ і себе підвищити за час життя. А далі я буду робити певні вибори. Да. Тобто свідомість на максималках. Свідомість на максималках. На цьому етапі мого життя так. Я, як і ти, готовий змінювати точку зору. І на цьому, знаєш, я зараз розумію наступне, що спілкування з тобою показує мені, наприклад, що між нами як життя... як це називається, життєдосвідний геп, я не можу на цьому етапі, в мене недостатньо, наприклад, усвідомленості, досвіду і сенсів, щоб говорити з тобою так, як би мені хотілося. І я прямо все ж таки, бляха, вот. Ну, окей, через 10 років спробуємо ще. Да. Тому так, зараз це свідомість на максималках. Супер. Усвідомленість на максималках. Дякую. Повертаємось. Тепер бліц запитання. Я прошу тебе відповідати одним реченням. Якщо можеш декількома словами, добре, якщо не можеш декількома словами, а реченням, будь ласка, але на більше хвилини. Поїхали. Яке місце віри в твоєму житті сьогодні? Дім. Про що твоя надія і оптимізм сьогодні? Що їх підживлює? Віра в людину. Що за ці 8 місяців війни змушує тебе плакати, як вперше? Військові люди. Чи було тобі соромно за цей час? Якщо так, то за що? За дядьку з животом. Що болить тобі найбільше сьогодні? Чи справляться українці з собою? Що ти, Даша Малахова, винна Україні? Нічого, бо формулювання винна мені не подобається. Бо це натхнення, любов, це не про... Я нічого нікому не винна. І тоді, що Україна винна тобі?
Нічого, абсолютно. Це моє натхнення, любов і бажання тут бути. Це не примусова історія. У Винні є, ну, примус, це, який мені не подобається. Я розумію. Це, я тому так і ставив це запитання. І добре, що ми можемо подискутувати про самоформулювання. Що з того, що ти дізналася за час війни про себе, тобі подобається? Я дуже вільна. І нікого не боюся, навіть українців. А що з того, що ти дізналася про себе, тебе не надихає? Можливо, навіть страшить, і, може, і не хотілося б це знати. Я занадто сильна. За що за ці 8 місяців ти можеш бути собі вдячною? За те, що я себе дуже люблю і дозволяю собі бути собою. Чи допускаєш ти думку, що ти не будеш жити в Україні по завершенні війни або навіть під час і по завершенню? Ні. І останнє запитання. Та людина, якою ти стала за ці 7,5 місяців, чи подобається вона тобі? Я завжди собі подобаюсь. Бо інакше, ну, маю щось з цим робити. Бо я... все маю переробити, якщо щось мені не подобається. То це питання до мене знову. Я тобі дякую, Даша Малахова. Я тобі скажу, що за цю розмову, якщо summary робити, то воно буде таким. Ти свідома людина, яка увійшла в війну з тим набором твоїх вмінь, способу мислення, досвіду, з яким увійшла. Цей досвід допомагає тобі ставитися до себе і до ситуації з вмінням дивитися з різних лінз. Тобто не лише зі своєї точки зору, не лише з української точки зору, а й зі світової, що тобі дає, як на мене, кращу можливість не просто адаптуватися, а розуміти і себе, і інших навколо. Ти вивезла в безпеку своїх дітей і на місці, в якому ти опинилася, і в Будапешті, і на Мальті, ви, частина українців, активувалися для спільного проєкту «Рух матерів». Тобто діяльність на благо України, яка і тобі була необхідна, ви її робили. І це теж спосіб проживання. Ти почала писати роман, наскільки я зрозумів, під час війни. Угу. Добре, не до. Угу. І це теж був, для мене це звучить як також спосіб і дослідження, і саморефлексії. Ти ставишся до війни як до... дослідження в якому сенсі. Це твій explorational mindset, який дозволяє бачити навіть в жахах, в жахливій ситуації оптимізм і можливість дослідження. Я це персонально дуже поважаю і хочеться мати цю частину. Якщо говорити про те, як би ми з тобою могли поділити українців, які виїхали на яких і яких, то ключове, що я почув, це ті, в кого є вітальна енергія, і ті, в кого її немає зараз. Ті, хто хочуть її мати, або ті, хто не хочуть її мати. Якщо говорити про те, що викликає переживання про після війни, про післявоєнний стан стосовно всієї країни, то це те, що ми як нація проходимо лише сама ідентифікаційний процес, і нам ще потрібно його структуровано прояснити для того, щоб перестати бути фасадною нацією. Осмислення. Має відбутися осмислення того, хто ми. Жага до життя, як ключовий елемент, який я забираю з собою з нашої розмови. Ти для мене цілісна людина з сильною жагою до життя, яка сміливо може говорити те, що хоче. І це, мені здається, подарунок в цілому, який ти собі робиш щодня. І в бліц-опитуванні ти це пояснив. Я тобі дякую за наші півтори години. Дякую тобі дуже. Я хочу лише сказати, що не обов'язково мати віталіті, бо Мартідо – це теж дуже цікава штука для дослідження. Я з ним не знайомий і піду досліджу. Да. Ні, ну просто я кажу, що це знову та історія, де, ну, я б не хотіла, що ті, хто подивляться інтерв'ю і скажуть, знаєш, ну,
бляха, мені важко. От вона говорить от все з легкістю, а мені важко. Я хочу запевнити, що і в мене є мартідо, і в мене бувають дуже важкі, складні секунди, моменти, ну, таких почуттів, але це не означає, що є краще, що є гірше, що всі мають там прямо стрибати і радіти, що відбувається війна. Але у всьому є життя, навіть у смерті є життя. Сам факт, ну, закінчення життя, в ньому без життя ніяк. Звичайно, звичайно. Ви слухали та дивились подкаст «Як ти думаєш?». Наша гостя сьогодні Даша Малахова. Даша, ми тобі дякуємо. Підписуйтесь на наш канал. Почуємось пізніше. Дякую.